За добу 10 лютого в Одеській області виявили 4096 випадків коронавірусу. Найбільше інфікувань в Одесі – 2416 осіб, з них 93 дитини. За даними міської інфекційної лікарні, на стаціонарі перебувають 529 людей, 367 у важкому стані. За весь час пандемії на Одещині від ускладнень ковіду померли майже 5800 осіб, у тому числі 6 минулої доби. Побороли недугу 96 людей. Ще понад 57 тисяч людей у регіоні продовжують хворіти. У Міністерстві охорони здоров'я нагадує, що найкращим захистом від коронавірусу та його тяжких форм є вакцинація. Щеплення проти ковіду минулої доби отримали 4566 жителів Одеської області.